Слава Україні! Зараз не весь підрозділ в зборі, тому що більша його частина на виїздах. Ця група вчора тільки повернулася з бойового завдання. І, шановні мої друзі, побратими, я хочу вам передати гуманітарну допомогу, що зібрали діти нашого Полтавського політехнічного ліцею. От. Велика подяка всім дітям і від них подяка всім вам. Слава Україні! Слава Україні! Героям слава! Ну, тут діти передали ось кружки безпосередньо для першого. Ось для першого. В общем, хлопці, вибирайте. Тут листи вам. Стільки, листи. Стільки, шарфи. Вибирайте, що вам потрібно, хлопці. Це все для вас і все. О, плакатик нам. Стояночка. Вот это да. Патрик. Ну, патрик. Розбирайте салфетки, вам вони потрібні. Мило, сигарети, кому потрібно? О, не бійте мене по голові. Так, дивіться, теплі, дивіться, отакі є. Кожному. Кому треба теплі отакі? Вот таких кружек бы побольше. Тут разбирайте, тут размеры у все есть. Бритва. Бритва, так что, как видите, все доречно. За все велика подяка і все потрібне. Дивіться, стільки він різні. Дякуємо. Дуже-дуже-дуже дякуємо всім. Теплі носочки, дивіться, кому теплі носочки. Ці кружки, що малювали, це малювали самостійно діти. Вони були просто такі железні, такі як вони. І краска упорна, да. Огнестойка. Да. Тобто можна їсти, можна то саме, нічого не буде. Опа, а ось головний бій, боєць. Хава. Бірне, це бірне. О. Розмір який? Розмір? 43. Опа, опа. О. О. Ще одного обули. Листочки. Огромное спасибо. Как раз мой размер. Это что? Это ты себя забираешь? Да. Это я меня забираю. Да. Спасибо. Дякуємо! Слава Україні! Героям слава!